My English very bad. Взагалі думаю, можливо, вже не заходити сьогодні. Чи ти краще якийсь наступний день? На наступному тижні. Вже зараз так він виходить. Хто саме? Блонда? Ні, на сьогодні з Пікачу були батли. Але там Пікачу перебути дуже важко. Sorry, thank you. Ні, просто вже втомила сьогодні. Thank you, thank you, thank you. Thank you so much. Thank you. Ні, хоча так можна сидіти. Да, я також думаю, що після масажу мені буде вже полегше. Ні, після масажу я ляжу спати. Тут сидіти я точно не буду. Sorry, thank you so much. Я думаю, що я ще там засну. Головне, що він мене потім розбудив. Хоча там такий масаж, що там нереально буде заснути. Thank you so much, Sonny. Go to top 30, Chris. Sonny, thank you. Да, але він, поки він їх розганяє, це дуже боляче, ці замчики. Це взагалі не так швидко, як би хотілося б було. Та потрібно, щоб буде пережити, витерпіти, а потім тобі буде вже полегше, і тобі буде взагалі не боляче. Thank you for rose, thank you so much. Блін, ще завтра на тренування. Іноді так хочеться йти, коли на стрейчинг, а коли це на тренування, ще знати, що вставати завтра буде потрібно дуже рано вранці, вже не дуже хочеться. Sorry, thank you for... ладно, go to bed, хоча ми продовжуємо.